Радий вам представити гостю нашої студії, доктора філологічних наук Тетяну Шестопалову. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви разом з нами виділили час сьогодні зранку. Говоримо про Тараса Григоровича Шевченка. Дійсно постать одіозна. Багато хто про нього і писав, і говорив, і весь час точаться думки стосовно того, чи визнавати його генієм чи ні, але як там не було, бо людина була в історії, зробила величезний вклад в історію становлення України незалежної. Як на сьогоднішній день студентство ставиться до Шевченка і чи добре вивчають його творчість, тому що багато хто говорить, що це вже трохи нафталін, що вивчати вже якось не цікаво студентам, хочеться сучасну літературу читати. Давайте будемо спростовувати або підтверджувати ці думки. До Шевченка треба йти все своє життя. Його не можна зрозуміти в школі, його не встигнеш пізнати через тільки шкільні уроки, через підручники. Ми Шевченка знаємо настільки, наскільки знаємо себе. Це вже теж дуже відомий вислів, да? Дуже відома оцінка того, чим, ким є Шевченко для нас. Студенти вивчають Шевченка. Безперечно, вони мають інтерес до Шевченка. Ми якраз зі студентами другого курсу здійснювали таку екскурсію у шевченківську історію, його біографію, його творчість. І в результаті того, як ми зі студентами пізнали Шевченка, став цілий комплекс заходів, які ми підготували до Шевченківського дня. Бо я вийшла з пропозицією до студентів відмітити тиждень Шевченківський, день Шевченківський, тиждень Шевченківський, ще до Нового року. То час для підготовки був. Так, в нас був час для підготовки. Але як для мене найдорожче те, що вони не забули за канікули, за Новий рік, про те, що треба придумати, да, подумати, як би їм хотілося відзначити цей тиждень. І ось коли ми вийшли на навчання, то я отримала, знаєте, цілий такий банк ідей, низку з яких ми зреалізували, як на мене, надзвичайно успішно, надзвичайно ефективно. Студенти за пару тижнів ось до цих днів провели інтерв'ю із співробітниками університету, адміністрацією, студентами. Задавали надзвичайно прості питання. Що для вас Шевченко? З якими словами асоціюється у вас ім'я Шевченка? Які рядки ви знаєте Шевченкові? І ми отримали дуже цікаві відповіді. Це одне. Вони ініціювали такий фотофлешмоб у соцмережах, де попросили викласти фотографію або свою на шевченківську тему, або просто, можливо, це буде пейзажна фотографія, якраз інспірована якимись певними рядками Тараса Шевченка. І ми отримали теж дуже цікаві результати. Зрештою, для мене це була дещо несподіванка, вони створили самостійно буктрейлер за повістями Шевченка. От сьогодні якраз на другу годину у актовій залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбудеться така літературно-музична композиція «Свято Шевченківське», де ми якраз і покажемо результати нашої роботи. Всім, хто прийде на це свято. Тобто це не тільки день, це не тільки читання творів, це не тільки заучування на пам'ять поезії, це вростання в Шевченка, це звикання до нього. Шевченка настільки будемо любити і настільки будемо знати, наскільки ми часто звертаємося до нього. Вони звертаються часто, і я впевнена, що вони відкриють свого Шевченка з часом. Не думаю, що вже це відбулося для багатьох. Справді, для цього треба дуже багато часу і дуже багато мислити, щоб зрозуміти, що... Щоб дійти до Шевченка, ми, точніше, починаємо, процитую вже вас, починаємо йти до Шевченка ще зі шкільної парти. Ваша оцінка, чи в школі достатньо вивчається Шевченко? І чи, можливо, щось взагалі варто було б змінити для учнів, якусь інформацію, чи взагалі погляд на Шевченка? Взагалі життя – це така річ, що вона завжди змушує до змін. Да? Завжди треба щось міняти, щось переставляти місцями, якісь пропонувати нові ідеї, нові підходи. І Шевченко як об'єкт, скажімо так, шкільного вивчення, даруйте, це трошки так цинічно може звучить. Але по-науковому, по-іншому ніяк. Да, якщо в цій ситуації, то безперечно Шевченко мусить вивчатися у школі. Але
Знову ж таки, залежить від того, наскільки вчитель взагалі може подати Шевченка, наскільки самому вчителеві Шевченко важливий в його житті, наскільки він йому зрозумілий. І от, мабуть, головна небезпека для школи, і я, власне, з наслідками цієї вже небезпеки зустрічаюся і в університеті, коли працюю зі студентами, то головна небезпека в тому, що студенти, вже наші студенти, приходять із багажем знань про Шевченка, як про поета винятково 19 століття. Це поет, який плакав над Кріпаччиною, це поет, який, говорив дуже багато про покриток. Сьогодні це вже не актуально, не зрозуміло про що, для чого нам і так далі, і так далі. І от тобто, по суті, зберігається ось та модель, яка була створена ще з радянських часів. На жаль. І я стараюся розбивати цю модель. Не тільки я, викладачі взагалі нашому університету. Я впевнена, що ось сусідній заклад, про який перед цим був сюжет, де університет Сухомлинського, там викладачі над цим працюють. Ми стараємося розбивати цей стереотип, але він настільки в'їдається у свідомість нашого учителів, що потім вони це все спокійно передають дітям, вважаючи, що в'їдаючи його у маленькі голови, формуючи дитинство. На жаль, так. Але ми стараємося виходити от із цього дуже вузького, загерметизованого в 19 столітті Шевченка. І, власне, показуємо його як такий, знаєте, продукт дивовижної якоїсь хімічної реакції, я не знаю, якоїсь абсолютної свободи, з усіма наслідками, які випливають з того, це його авантюризм, це його провокативність, це його постійний такий, знаєте, опозиціонерство його постійне. Це все, ну скажімо, вияви, варіанти ось цієї свободи, яку особливо втілює ця людина. І в той же час Шевченко – це просто потрясаюча за своїми результатами постійна робота над собою, з цим питанням, хто я, для чого я тут, що я роблю. Що таке моя ідентичність, для чого нам пам'ять, що з цим робити, чи закритися в тій пам'яті, коли ми там шаблями вимахували, і гайдамачили, і сказати, що все це вершина, це апогей нашого національного, там, консолідації, нашого національного єднання, чи все-таки оце перейти і піти далі. Бо гайдамаків, на жаль, от студенти приходять з знанням про поему, ранню поему романтичну Гайдамака, як про апологію зарізяцтва, бандитства, розбишацтва ось такого, причому праведного розбишацтва, тому що вже немає сил терпіти народ. Він пішов різати і бити там ляхів і так далі, чи ще когось. А сам Шевченко, він просто говорить, проте почитати треба після мови його, яка є фактичною передмовою, бо він там говорить, що душа болить, а писати треба, щоб наші діти знали, як помилялися їхні батьки і діди. Душа болить, а Гунту і Залізняка називає отаманами того кривавого діла. І от оце якраз і рефлексія Шевченка. Тобто він пише про це, як про спосіб озвучити проблему. Ми з вами знаємо дуже добре вже, щоб почати вирішувати якусь проблему, то треба її спочатку озвучити, треба її проговорити. Шевченкові тексти дуже часто є ось цим проговоренням проблеми національного масштабу. Проговорення, а за цим проговоренням одразу йде рефлексія. Разом з тим багато і філологів, літературознавців, шевченкознавців зверталися до того, коли за часів Революції Гідності Шевченка також втілювали як символ цієї революції, вбивств, скажімо так, і так далі, що от Шевченко нас піднімав. Дійсно, неправильно просто читали, не дочитували його до кінця. Шевченка не можна читати правильно або неправильно. Тобто Шевченка ми ж не можемо вирізати ті рядки, що треба миром громадою обох столиць та добре вигострить сокиру та й заходиться вже будить. Все дуже добре. Але справа в тому, що більшість з нас от на цьому і зупиняється. Треба з сокирою йти і будить волю. Да? А у Шевченка пішло далі. Себто він, як я вже сказала, він постійно працює над собою. Перемогли. Що далі? Що далі? Що з цим робити? Він приїжджає в Україну, ось цей період 3 літ, пише текст «Чигирини-Чигирини». Безперечно, він розчарований тим, що він бачить в Україні. Я би просто хотіла зацитувати три рядочки. Перепрошую, я не дуже на свою покладаюся ранкову пам'ять, тому я зацитую зі свого блокнота. За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою, себто кров'ю, да? І рудою поливали, і шаблями скородили. Що на ниві уродилось? Знак питання, знак оклику.
уродила рута, рута, волі нашої отрута. Тобто, що, і ось, власне, це питання про те, хто є переможцем, вони... І в чому перемога? В цьому чому перемога. Тут, власне, це питання, наскільки переможці гідні своєї перемоги, для Шевченка це постійне, це наскрізне питання, абсолютно. Пізніше його відчитає, воно таке прозоре, але таке велике, що ми його не бачимо, як слона, знаєте, в тій байці. Це питання відчитав геніальний Іван Франко, написав і написав поему «Похорон» як відповідь на от питання про те, в чому ж ця перемога, да? Як перемогти. Хотілося, щоб звернулися от наші глядачі до цього тексту і обдумали все, що там написано, поема «Похорон». Пізніше, знову ж таки, йдеться про те, що вороги насамперед – це не зовнішні вороги. Знову ж таки, для Шевченка дуже важливо показати, що коли він, власне, аналізує вади своїх землячків з цинкованими гуциками, він показує, що найбільший ворог в глибині, в нашому серці, в нашій душі. Бо дуже, можливо, легше набагато розбити зовнішніх ворогів, ніж боротися з самим собою. Так. Абсолютно. І от оця думка про те, що давайте все ж таки спочатку подивимося, спробуємо себе змінити, спробуємо себе вдосконалити, покращити. Та й для початку взагалі проаналізувати себе. Абсолютно. Власне, його поезія, наскільки вона експресивна і сердечна, настільки вона і аналітична. Повернемося до себе, так? Ось в цій ситуації. Для мене це оце Шевченко, якраз це дзеркало того, що відбувається у нас в нашій душі. Ось так. Бачите тепер, друзі, як викладається Шевченко в університетах. За 10 хвилин ми встигли, я особисто і ще раз переосмислити Шевченка, не дивлячись на те, що я вивчав його також і в вищому навчальному закладі, в школі. Дійсно, читати треба серцем, розуміти правильно, і ще раз вас процитую, нереально, треба розуміти по-своєму і розуміти справжнього Шевченка, такого, як він є, без різних пострадянських, радянських і так далі трактовок. Читайте, розумійте, аналізуйте самі себе, як і заповідав Шевченко. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали, за те, що проводите таку титанічну роботу зі студентами, прививаєте їм любов до нашого автентичного, до нашого корінного, скажімо так, до Шевченка. Ну і, звичайно ж, за те, що активну роботу проводите із ними, тому що ця робота, яка зараз проводиться зі студентами, величезний банк їхніх ідей, результат вашої праці. Дякую вам. А в нас в гостях, нагадую, ще раз була доктор філологічних наук Тетяна Шестопалова, людина, яка прививає любов студентам до Шевченка.